Якщо ви багато часу проводите за комп'ютером, тоді питання зручного крісла стає особливо важливим, щоб потім не страждати від болю в шиї, в попереку або спині. Тому сьогодні в мене на огляді два крісла від компанії Andasit. Одна з моделей відноситься до відносно доступного сегмента, це Phantom 3, а друга модель – це практично флагман компанії T-Pro 2. І в цьому відео я розповім про особливості цих крісел та відмінності між ними. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube-каналі Vector.ua. Поїхали! Мені дуже не подобаються дешеві крісла зі штучної шкіри. Якщо у вас такі коли-небудь були, то ви знаєте, що через півроку-рік таке крісло стає непридатним для використання. Адже дешева штучна шкіра тріскається і починає облазити. Я навіть більше скажу, якщо ця еко-шкіра дорога та якісна, то все одно сидіти на такому кріслі неприємно. Адже при контакті зі штучною шкірою тіло не дихає і ви дуже сильно пітнієте. Якщо ви сиділи в автомобілі, в якого сидіння зі штучної шкіри, то я думаю, що ви мене зрозумієте. Можливо, для офісів такий варіант і непогано підійде, адже якщо ви замастите цей матеріал, наприклад, виливши на нього якусь там колу чи крапнете якимось соусом, то достатньо буде витерти вологою серветкою. Але для дому я рекомендую обирати крісло з тканини. Тому що влітку на такому кріслі сидіти буде не спекотно, а взимку на ньому буде не холодно. Саме про крісла з тканини від Andasit і піде мова в цьому відео. Якщо ви ніколи не чули, хто такі Andasit, то я зараз коротенько розповім. Компанія Andasit була створена ще в 2007 році. Хоча на початку своєї діяльності компанія займалась переважно виробництвом крісел для спортивних автомобілів, а також сидіннями для стадіонів. Такі крісла, де сидять запасні гравці та тренери. Згодом компанія почала використовувати ці розробки і для випуску комп'ютерних крісел. В 2013 році Andasit звернула увагу на активний розвиток кіберспорту та почала випускати ігрові крісла, що тепер і є основним напрямком діяльності. Спочатку Andasit була OEM-виробником для різних сторонніх брендів. В 2014 році компанія заснувала власний бренд Andasit, під яким і стала випускати власні моделі крісел. Починаючи з 2017 року, компанія виступала спонсором багатьох команд з кіберспорту, включно з Na'Vi, Fnatic і так далі. На даний момент Andasit займається виключно власним брендом, а також має повністю закритий цикл виробництва. Це означає, що абсолютно всі частини та деталі крісла компанія випускає сама. Всі крісла Andasit збираються на одному заводі в Китаї, а це забезпечує контроль якості та налагоджене виробництво. Крісла Andasit позиціонуються як преміальний сегмент. Це як iPhone в світі смартфонів. Хоча є моделі також із середньої цінової категорії, як, наприклад, Phantom 3. Особисто мені до вподоби, що компанія займається тим, на чому вона спеціалізується, тобто виключно кріслами та аксесуарами для них, а не виготовляє все підряд. Обидва крісла приходять у величезних та дуже важких коробках. Коробка з кріслом Phantom 3 важить 28 кілограмів, а коробка з кріслом T-Pro 2 важить більше 32 кілограмів. Крісла приходять в напіврозібраному стані, але не бійтеся його збирати, це дуже цікаво і зовсім не складно. І ніяких додаткових інструментів при цьому брати не потрібно. Всередині кожна деталь має індивідуальне пакування. Є докладна та зрозуміла інструкція українською мовою. В комплекті є все необхідне, тож помилитись дуже важко. Швиденько показую, як зібрати одне з крісел, а інше збирається аналогічно. Перше, з чого варто розпочати складання – встановити ролики в отвори основи. Встановлюються вони без надмірного зусилля та утримуються надійно. В центральний отвір основи вставляється газліфт, завдання якого – піднімати та опускати крісло. До речі, у всіх своїх кріслах компанія Andasit використовує надійний та безпечний газліфт найвищого 4-го класу. Потім надягаємо пилозахисний стакан на газліфт. Основу поки відставляємо, а беремо спинку. Нам потрібно викрутити гвинти зі спинки. Для цього знадобиться шестигранник, який знаходиться в блістері з гвинтами. Викручуємо всі 4 гвинта з обох сторін.
Далі беремо сидіння і з'єднуємо його зі спинкою. Це робиться досить просто, тому що в спинці з правого боку є направляюча. Вставляємо гвинти, які ми попередньо зняли зі спинки, і трохи закручуємо, але не повністю затягуємо, щоб було зручно прикрутити іншу сторону. Тепер з лівої сторони вирівнюємо кронштейн і направляючу, і також все закручуємо гвинтами. Наразі всі 4 гвинти з обох боків можна сильно затягнути. Встановлюємо бічні кришки зверху прикручених кронштейнів спинки. Вони тримаються за допомогою магнітів. Зверніть увагу, що до цього моменту чіпати ручку, яка відповідає за систему нахилу спинки, заборонено, адже це небезпечно, тому що механізм нахилу дуже потужний. Якщо не навантажити його самою спинкою, то він може добряче вдарити по пальцях. Але коли спинка вже прикручена, то можна викрутити блокуючий гвинт з правої сторони крісла, вставити пластикову заглушку і вже можна регулювати кут нахилу спинки. Перевертаємо крісло догори ногами і прикріплюємо механізм гойдання до нижньої частини сидіння за допомогою 4 гвинтів, переконавшись, що лицева сторона встановлена правильно. З'єднуємо основу з кріслом. Нарешті можна піднімати крісло. І єдине, що залишилось, це встановити подушку для попереку та подушку для шиї. Ось і все, крісло зібране і готове до використання. До речі, перше, що я помітив після того, як зібрав крісло, немає абсолютно ніякого неприємного запаху. Навпаки, крісло пахне, як в салоні новенького автомобіля. І це дуже приємно. Дизайн крісел спокійний, без якихось агресивних вставок, без кричущих кольорів або тому подібного. Вони ідеально впишуться як в домашній кабінет або офіс, так і непогано підійдуть для геймерів. Льняна тканина AD Alpha дуже приємна на дотик. Вона екологічно чиста. Крісло виконане на найвищому рівні. Нічого не скрипить, не люфтить. Шви рівні і ніде не стирчать нитки. Спинка крісла помірно жорстка, оскільки каркас крісел зроблений зі стальних труб, діаметр яких 22 мм, а товщина стінок 2 мм. І на нього виробник дає довічну гарантію, що вже багато про що говорить. На самі крісла гарантія 24 місяці. Як наповнювач у всіх моделях крісел Andesit використовують високоякісну піну Memory Foam, ніякої фанери та поролону. Модель крісла Phantom 3 має розмір L. Рекомендований зріст тут 180 см. Саме такий зріст в мене, тому сидіти в ньому мені дуже комфортно. Варіанти з льняної тканини продаються в сірому кольорі, як в мене, а також в чорному кольорі. А ще ця модель є також із ПВХ шкіри, в різних кольорах. Модель Tepro 2 виготовляється лише з льняної тканини і має 3 варіанти забарвлення. Синій, як в моєму випадку, а також є сірий та чорний. У всіх випадках елементи бічної підтримки, спинки та сидіння оздоблені смугами чорного кольору. Tepro 2 має розмір XL, тому для цієї моделі рекомендований зріст до 210 см. Тепер поговоримо про відмінності між цими кріслами. Колеса в моделі Phantom 3 стандартного розміру 55 мм, в той час як в Tepro 2 колеса розміру King Size 65 мм. Хоча в обох випадках колеса поліуретанові і мають гарний хід. Наступна відмінність – це хрестовина. В моделі Phantom 3, щоб зменшити ціну крісла, основу зробили з нейлону. Він дуже міцний, з ребрами жорсткості. В моделі Tepro 2 основа металева, також має ребра жорсткості. Ще одна відмінність – це механізм гойдання. В Phantom 3 це звичайний топган або метелик, а в Tepro 2 це дорогий механізм гойдання мультиблок. Але в обох крісел є можливість піднімання-опускання, а також вмикання та блокування гойдання. До того ж, жорсткість гойдання в обох випадках регулюється. Піна в моделі Phantom 3 трохи м'якша, щільність 60 кг на метр кубічний проти 65 в моделі Tepro 2. Наступна відмінність – це сидіння. В моделі Phantom 3 сидіння має мінімальну бічну підтримку, яка дуже м'яка. Воно ширше, і вся поверхня сидіння і бічна підтримка суцільні, без щілин. В моделі Tepro 2 сидіння має добре виражену бічну підтримку. Вона не така м'яка, і всередині йде металева трубка. Тому саме сидіння мені більше сподобалося в кріслі Phantom 3, адже в ньому я почуваюсь вільно, нічого
нього не тисне з боків. І якщо я хочу максимально розслабитись і дуже широко розставити ноги, мені нічого не буде заважати. А ось в моделі T-Pro 2 так не вийде. В ньому потрібно сидіти лише рівно. Ще одна відмінність – це підлокітники. В третьому фантомі підлокітники простіші. Вони вужчі, не такі м'які, як в моделі T-Pro 2, і регулюються тільки по висоті. В той час, як в T-Pro 2 4D підлокітники. Тобто вони регулюються по висоті. Також можна регулювати виїзд в сторони, вперед-назад і повернути під кутом. Рух в будь-якому положенні, окрім нахилу під кутом, фіксується за допомогою пластикових кнопок. А ось щоб змінити кут, потрібно просто сильно прокрутити підлокітник. Тут ставлення в мене якесь двояке. З одного боку 4D підлокітники це крутіше, але вони гучні, мають невеликий люфт і досить важко регулюються. А з іншого, підлокітники крісла Phantom 3 хоч і не такі гучні, але не мають всіх необхідних налаштувань. Незначна відмінність також в тому, що крісло Phantom 3 має бічні кришки на магнітах, які закривають кріплення спинки. Вони дуже легко кріпляться, а от в T-Pro 2 ці накладки потрібно прикручувати. І остання відмінність в крісел – це подушки під спину та під шию. Якщо в кріслі T-Pro 2 обидві подушки велюрові і наповнювач в них піна Memory Foam, то в кріслі Phantom 3 подушки з однієї сторони з велюру, а з іншої з тканини. І якщо подушка під спину має наповнювач піну Memory Foam, то ось подушка під шию з наповнювачем Synthepop. Найголовніше це те, що в них різні вагові рекомендації. В моделі Phantom 3 це до 120 кг в статичному режимі і до 90 кг в режимі гойдання. В той час як для моделі T-Pro 2 це до 120 кг в статичному режимі і до 150 кг в режимі гойдання. Тому якщо ви більш поважний геймер, то вам потрібно брати модель XL. В обох випадках посадка максимально зручна, як для сидіння за робочим місцем, так і в положенні лежачи. Крісло настільки зручне у використанні, що в ньому без проблем можна спати. Спинка відкидається від 90 до 160 градусів. Щоб змінити кут нахилу спинки, потрібно, не спираючись на спинку, потягнути ручку регулювання нахилу спинки вгору і потім надавити своїм корпусом на спинку, поки не вибереш оптимального положення. Відпускаєш ручку і все готово. А ось регулювання висоти та активація гойдання відбувається трохи по-різному, тому що в них різні механізми. В моделі Phantom 3 важіль заходить в слот і блокує гойдання, або виходить зі слота і розблоковує його. Цей же важіль регулює висоту крісла. Мінімальна висота в кріслі Phantom 3 43 см, а максимальна 52. Жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. В моделі T-Pro 2 правий важіль регулює висоту сидіння. Мінімальна висота сидіння 49 см, а максимальна 56. А за блокування та активацію режиму гойдання відповідає лівий важіль. Причому в цій моделі можна заблокувати механізм під певним кутом. Жорсткість гойдання також регулюється за допомогою гвинта знизу. На цих кріслах я вже сиджу 3 тижні, періодично їх змінюючи та порівнюючи. І перше враження було трохи оманливе. Мені було незвично, адже в моєму попередньому кріслі подушки під поперек та подушки під голову не було. І потрібно було просидіти на кріслі цілий день, щоб звикнути до цих подушок. Справа в тому, що подушка не дає вам можливості горбитись. Якщо я прибираю подушку, то я можу горбитись і сидіти нерівно. Повертаю подушку назад, і тепер горбитись я не маю змоги. Трошки можу сутулитись, але реально подушка тримає правильно поставу. В подушці для попереку немає ніяких резинок, і вона не кріпиться до самого крісла, а просто встановлюється між спиною та спинкою. І якщо ви будете сидіти неправильно, подушка під спину може трохи з'їхати. Цим самим нагадає, що ви сидите неправильно. Що потрібно вирівняти цю подушку і сісти рівно. А ось подушки під голову в обох моделях трохи зажорсткі для мене. В T-Pro 2 вона м'якша та з ефектом пам'яті, але цієї піни всередині забагато. Також в моделі T-Pro 2 вона кріпиться досить високо. І якщо лягати на крісло практично горизонтально, то до подушки ви не доставатимете, якщо у вас зріст не 2 метри і більше. Тепер порівняємо ціни на дані крісла. Зараз на них непогані знижки, тому модель Phantom 3 коштує від 10 тисяч гривень за версію зі штучної шкіри і від 12 тисяч гривень за версію з льняної тканини. А ось модель T-Pro 2 коштує від 14 тисяч гривень. Так, різниця в ціні не така вже й велика. По суті, в моделі Phantom 3 ми маємо простіший механізм гойдання, не такі гнучкі налаштування підлокітників та
та менш приємні аксесуари. Але це все одно крісло преміального класу. З такою самою увагою до деталей і такою самою якістю збірки та матеріалів. Але я в свою чергу для себе обрав модель T-Pro 2. Під мої параметри воно підходить краще, тому що воно розраховане на більшу вагу. За дуже короткий час можна стати фанатом бренду Undesit. Ці моделі на 100% показують, яким зручним може бути крісло. Так, такі покупки задоволення не з дешевих, але комфорт і здоров'я однозначно того варті. А на яких кріслах сидите ви і чи подобаються вам крісла Undesit? Дайте знати мені в коментарях під цим відео. А я з вами не прощаюсь, сподіваюсь побачимось в одному з цих відео, тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!